Двері задні праві замінити. Кронштейн бампера, бампер зняти, встановити, нанесення герметика, бампер задні ремонтувати, боковини заднє право ремонтувати, двері передні праві, фарбування, корпус дзеркала правий ремонтувати. Друзі, всім привіт! Коли ви собі шукаєте автомобіль, акцентую увагу на вторинному ринку, то дуже багато людей в основній своїй масі хочуть, загибайте пальці, автомобіль від єдиного власника. Дуже бажано. Дуже бажано, щоб у неї був чесний пробіг, бажано невеликий, щоб він був не битий, не крашений, щоб машина була хазяйська. А якщо я вам зараз накину, що це ще буде Toyota Prado, то за таким автомобілем сразу така черга вистроїться. Большой вагон і маленька тележка буде від людей. Припустимо, знайшли такий автомобіль. До чого вам готуватися? Яка сторона медалі неочевидна? І як має виглядати автомобіль Toyota Prado від єдиного власника? От про це пропоную поспілкуватися, і саме про це буде сьогоднішнє відео. Для повного розуміння картинки треба розповісти про саме замовлення. Так от, ісходні дані у нас такі. Ми маємо Toyota Prado, увага, машина куплена в Києві на офіційному сервісі. Все життя він далі там обслуговувався, всю дорогу машина бачила лише офіціал. Ми маємо одного власника, заявленого маємо 161 тисячу кілометрів пробігу. І з оціми всіми даними до нас звернувся замовник і каже, друзі, треба подивитися, треба підтвердити або спростувати, чи дійсно це така якісна солоденька машина. Чому така увага до цього замовлення? Тому що це майже найдешевший автомобіль в Україні. Ну, є ще дешевший, але там взагалі дрова. А тут друга ціна знизу, дивимося сам автомобіль. Так, друзі, всіх вітаю. Сьогодні разовий огляд Land Cruiser Prado, 11-й рік. Ось такий вигляд має автомобіль. По задку є сліди там, типа нальоту, сліди вапна на склі, типа солі, так скажем, від води та кальцій. А ось тут одразу бачимо різнобіжні спокулю. Розуміємо, що тут була якась неприємна ситуація. Тут, до речі, теж по зазорам є зауваження. Тут знову ж таки по кольору різнобіжність, кришка більш схожа з дверима. Попередку теж маємо зауваження по бамперу, їх багато, по фарам, по приляганню, по капоту. І так, поїхали. Скло лобове Toyota HGC Automotive. Далі, по капоту одразу маю зауваження, як він прилягає. Зазори на фарах, до речі, такі декоровані накладки на фарах, як правило, щось їм намагаються скрити. Є лінзоване світло, є скови ось такі, без пожовтіння їх тут біля, ну, я не знаю, десятка, 2,5, ось такі вони глибокі. По нюансам одразу показую переднє ліве криво, фара вперлась, ось тут іржа. Зараз світло включу, ось тут у нас на крилі вже йде іржа. Передня решітка радіатора, скоріше за все, вона замінювалась, вона взагалі щось, на ній сколів навіть немає. Ось просто на ній сколів немає. А ну-ка, ось тут щось є, якесь питання до неї трошки, тут вже краще. Парктронік, бампер фарбований, тут взагалі в шагрін не потрапили. Тут я бачу перепилу, інше зерно по кольору. Є глибока ось така подряпина на крилі, неприємна. Її підфарбували, але в колір знову ж таки не потрапили. Бампер, так, да, точно все розбралось, тут болти не іржаві. Тут чорний, тут сріблястий, тут ржаві рідні. Тут я бачу під ручкою в тарілці ось тут такий наліт бруду, можна це все вимивати. Панелі зібрані добре, герметик оригінальний, ограничитель. Він ось такі от звуки робить, його треба замінити просто і все, і на цьому закрите питання, обмежує вже не тримає. Тут по панельцям зібрано все непогано, трохи ущільнювач. Теж вийшов в чату, можна його пробувати ось так заправляти, зараз покажу. Ось так от, хтось трохи вперся і відірвав його, мабуть.
Але я зараз поправлю. Чик. Ну, вже краще. Подряпини дрібні, шкіра. Непогано. Тут ось така, ось такі вставки, вони типа ромбовані, трошки вже є слідів експлуатації. Ну, як для машини на 14 років стан ще досить непоганий. Ключок бензобака, це все діло віднімалося і прикріпили пуклями не до кінця. Ось він тут гуляє. І оригінальні вони чорного кольору, а тут сіренькі. Точно, він знімався 200%. Тут слідів перефарбування я не бачу. Але він знімався ось тут, такі подертості, коли знімало, типу. Крило не перефарбовувалось, але лючок виступає, він ось тут підтирає. Через те, що він неправильно встановлений, він трошки неправильно прилягає. Сліди розбору точно. Бампер знімався, фарбувався, ці всі пухлі розбирались, все на місці прикрутились, сліди відкручення є, болти ржаві. Подряпини на крилі теж є. Знову ж таки, якщо по кольору придивитися, тут перепил взагалі іншого кольору. І точка сіра, вона просто відрізняється від цього кольору. Точно він фарбований 200%. Є сліди подряпин на склі і є сліди ось такий наліт, типу вапняний, відмийок, коли машину миєш, не обтираєш. Скло Toyota оригінал. Кришка задня. Я не бачу тут слідів того, щоб вона знімалася. Упор тримає. Скло оригінальне, ще є наліпочка з салону. Далі одразу дверцята відкриваємо, дивимося. Самі двері не знімались, петля не крутилась. Бампер точно знімався. Є сліди зняття. Ось тут дверка теж натирає. Тобто шукаємо. О, ось і ржа. Ось вона натерла і воно і ржаві. Типу, коли вона трошки нерівна. І ось такі жучки. Вже з'являється, але слідів ремонту, фарбування тут нема. Так, по дверцятам, коли зачиняються, ось вони трошечки підтирають, але це на всіх машинах, тому закривається нормально. Виглядає оригінально, 124, добре. Шильда, да, тут вже більший зазор, шильда тут переклеювалась, перефарбовано. Ну, воно і по кольору, в принципі, відрізняється від бампера, якщо брати це різні події, були 100%. Так, що тут у нас? 304, 1171, 1029. Тобто сюди ззаду був якийсь удар, ремонт бампера, потім ремонт крила. Крило повністю це перефарбовано, по цьому куску воно пошпакльовано. По кольору мінус, це різні події, цей бампер і це крило, він теж фарбований, але в іншій ситуації був. Мінялося точно диски, не зовсім старі, ржі нема, трохи є виробітки на них. Розумію, що ця дверка теж фарбувалася. 146. І таке відчуття, що вона мінялась, тому що дуже тонке покриття. Ось тут є сліди фарбування не дуже якісного. Ось так фарба то там, то тут і ржі. Я тут ніякої не бачу. Ось теж фарба. Це нова деталь, яка фарбувалася. Ось як виглядають болти, які крутилися. Тут, в принципі, одразу видно, коли вона знімалася. Це все діло переставлялося, ось ці от пластики, бачу, що вони вищолкувалися. Це все діло перечіплялося, дверцята, скоріше за все, перекидалися. Ну, типа, карта знімалася, потім на місце це все ставилося. Дверцята передні теж фарбувалися, але це, знову ж таки, вже інша історія. По кольору ми бачимо такий більш жовтий, молочний, більш білий. Взагалі, це більш правильний колір, ніж це. Корпус. До речі, корпус відрізняється по кольору. Він жовтий. Це історія з тими дверцятами. Дзеркало, можливо, теж замінювалась камера. 360 є на місці. Корпус іншого кольору. Розумію, що міг замінюватися. Крило переднє праве заводське, не перефарбовано. Сколи є. Ось тут ліхтар натер, ось тут скол. По кантику може жовтіти. Підкрилок є, тут дуже багато бітуму, я бачу підкрилку. Знову ж таки, тут не вставлена, ми бачимо правильно, пластик не вставлений. Тут хтось сюди трошки влазив, бампер точно знімався. Резюмую, у нас обидві двері по правій стороні. Задня ця дверка мінялася, крило перефарбовано шпаклювалося, обидва бампери. Плюс дзеркало, тут був нюанс якийсь з дзеркалом, теж цей плафон фарбувався, він абсолютно іншого кольору. Друзі, машина, хоча і офіційна, але в будь-якому випадку ми все одно замовляємо Car Vertical. Про всяк випадок нагадаю, внизу є посилання, натисну на яке ви отримаєте 20% знижку, або ось вам промокод 1авто від нашої компанії, вам скидочка. Так от,
Вкидуємо сюди він-код, і що ми бачимо? Перше, мене цікавить пробіг, окей, 135, у неї зараз заявлено 161, але ми також бачимо, що у нього було два ДТП незначних, одне 15-го року, одне 17-го. Ну, чесно кажучи, ми розуміємо, що нам тут треба додатково брати звідси страхової. Страховики така, йош, птиця горда, поки ногою його ні хернеш, ні, ні простимулюєш, вони хер що дають. Тому тут така дуже тяжка історія, зараз будемо здобувати ці звіти, але якщо ви людина просто звичайна, то вам оцього вистачить для того, щоб з'ясувати, на яку вартість було ремонту. І все це ми дізналися завдяки сервісу CarVertical, про всяк випадок нагадаю, внизу є посилання, натиснув на яке ви отримаєте 20% знижку, або ось вам промокод від нас, вам подарунок. А далі вже переходимо на історію, а що ж там от в цих звітах, що бачить CarVertical? Двері задні праві замінити. Задні праві є. Ліхтар задні праві теж там замінити. Кронштейн бампера, бампер зняти, встановити, нанесення герметика, бампер задній ремонтувати, боковина задня права ремонтувати, двері передні праві. Фарбування, корпус дзеркала правий ремонтувати, бампер задній ремонтувати, фарбування пластика. Боковина задня права ремонтувати, фарбування. Захисну крайку, ущільнювач канта, облицювання центрального стояка. Продовжуємо поправу, верхня частина дверцят. Є дрібні подряпини, нічого критичного, ручка теж дрібні подряпини, на накладці місцями не вистачає фарби. Привід від'їжджає по сидінню одразу. Тут є от така ситуація формату, вже шкіра ось тут от протерлась. І це по нижньому батону, по верхньому ситуація нормальна, є трохи слідів бруду, не критичних. Трохи місцями вже надулась сама шкіра, ось так піднадулась, ну машина не нова. Кермо. У нас дерево плюс шкіра, по дереву роялці є сколи, знову ж таки. Так, сколи є, але розтріскування лаку я не бачу. По шкірі більш-менш непогано, по пластику, ну дерево так зване, теж ось сколи. На вставках цих от пофарбованих, як на ручках, теж є багато сколів. Огляд камери, мультикермо, кнопки не витерті. Підлокітник, маємо тут холодильник. 2 копійки, якусь кришечку, дуже круто. Пол не забитий, це є плюс. Взагалі в цих машинах це велика проблема. Трошечки сіточка провіша, сидіння живе, почистити, похімчистити і все буде гарно. Трошечки вже шкіра почала так тягнутися, ну це процес старіння від часу. Щось синє возило, є бруд, треба пробувати, скоріше за все відчиститься, щось тут їздило. Кріплення Ізофікс для дитячих крісел є. Складання зараз перевіримо. Тут пол, теж ми бачимо, гарний стан. Тут сидіння, теж гарний стан. Мені подобається такий стан. Зараз, опа, все, розклалося. Задня частина сидінь в непоганому стані. Ручки ці працюють, пластик більш-менш тут живий. В принципі, по салону є сліди експлуатації, кардинально чогось поганого я не бачу. Ну, этот пластик точно разбирался весь, потому что тут по пуклям питание є. Ага. Ух ты. Я думаю, тут справа что-то было по передку. Вон усилитель, можете заглянуть. Он гнил. А вон усилитель, вот сюда вот вниз, типа, посмотрите, там дырка просто, усилителя нету. Его надо где-то брать сразу. Там все. Он идет цельный, то типа идет шов, который заводской, но может его ремонтировали до этого просто. Есть подозрение, что просто так он сгнил, но типа вот с этой стороны может его прихватили. Вот тут вот где точка, он тоже сгнил. Скорее всего им где-то упирались, но тут не так сильно. Правда есть такая история, когда машина ездила по бездорожью, вот здесь будет земля с песком. Если не ездила, тогда там все будет хорошо. Официалы, в принципе, не любят тут что-то делать. Вот, то реально проводилось, видим. Берем вот эту вставку. Ну, не. Когда-то что-то, ну, чтоб типа там серьезного, я не вижу тут проблем. Фара точно крутилась, можливо, вона замінювалась. Пластик цей точно розбирався. З бачка охлаждайка трохи ось тут от википала, але її вище рівня, можливо, її просто замінювали і перелили. Клапана кришка вже підтравлює по правій голові, верхня кришка. Ось тут є по
початково сліди підпотівання або підтравлювало. Де смотровий лючок, трошки тут є слідів запотівання. 23-ті чи щось? Вроді 23-ті. Тобто 31.08 треба було зробити. Тобто трошки не зробили. Акумулятор замінений, глазок зелений показує, що він заряджений. Полка крила виглядає оригінально. Всі є насічки 4L, все по стандарту. Тут брезговік правий теж виглядає абсолютно нормально. Передня панель металева виглядає нормально. Дифузор не розколотий. Бачу, міняли на генераторі і муфту, і ось тут крутили це 100%. Болти трохи покорозовані, щось знизу там не знаю. Ні, нічого поки поганого не бачу. Альмівна рідина є. Тут у нас є підсилювач, усилитель так званий. Його кріплення просто згнило. Зараз звідси спробую його показати. Тут же дірки, я думаю, видно. Ось підсвічую максимально, наскільки це можливо. Він згнив. З лівої сторони ситуація трошечки краще, але тут теж вже є в ньому маленькі ось такі дірочки. Я думаю, видно, де точна сварка, ось такі дірочки. То з правої сторони там все набагато гірше. А можна вас попросити двигун запустити зараз? Абсолютно нормальний пуск по звуку, працює достатньо рівно. Друзі, із важливого. Нам обіцяли на хазяйському автомобілі пофарбований або підфарбований лише один елемент. По факту фарбовано три. І вони фарбовані не в колір. Просто констатуємо факт. Із недоліків також загибаємо пальчики, що там є трохи згнівший підсилювач бампера, але враховуючи, що машині вже 14 років і машина йде по низу ринку, то типа окей, можна там десь його купити, причепити новий. Як би там не було, основна увага в рамному автомобілі треба приділяти саме до рами, тому що кузов – то така історія. А ось в якому стані рама, ходова, двигун, чи обслуговували взагалі цей автомобіль? От зараз ми поїдемо на СТО і з'ясуємо. Так, заїхали на підйомник, продовжую запис. Амортизатор на вигляд сухий, по рамі є такі нюанси. Ну от звідси, я думаю, чудово буде видно підсилювач, наскільки він тут прожавів. А це цілісна конструкція або там лонжерон, або рама, коли йде, і він їх типу обв'язує обох. В случае там какого-то там переднего столкновения с кем-то, где-то как-то, сначала на себя усилитель берет удар. Если его нет, ну, соответственно, мы понимаем, да? Ага, а тут взагалі цікава історія, дуже вона цікава і ржава. Радіатори точно треба мити, вони бруднючі. Тут пластик не вщовкнутий правильно, теж він не становиться на місце. Ось ми бачимо кріплення, як він має, як він стоїть. Тобто тут теж ось така трошки. Щоб це все зробити, якщо по-людськи, новий бампер, нова вставка, нові всі ці вставки, тоді воно буде окей. Це оригінальний металевий захист, він трошки покорозований, нічого такого. Нижня шарова покинула чат права. Ліва, до речі, теж. Тут смазки немає. Амортизатор теж сухий, трошки вже понатирав, бачимо сліди на корпусі корозії, типу іржавіння. Ну, таке теж буває. Колодки передні, задні точно під заміну, диски, ну як на мене, тут ще точно одні колодки вистачить. Вони трошки поіржавіші, задні більш свіжі навіть, але вони замінювалися 200% від ці диски і ті диски вже. По лівому задньому диску бордюрки ще більше, от найбільше типу, пошкоджені. І тут диск, ми бачимо, він більш свіжий, гальмівний, бачите? Тут, я ж казав, розбиралися є сліди того, що пуклі всі знімалися. Ну, ми розуміємо, бампер фарбувався. Тому що на мойках не вимивають, да, тут не вимивають, пісок протирає, тут все да, і тут уже я от віжу. Ти ну думаєш, от а чого вони взриваються? Да, я розумію, чого вони взриваються. Тут этого абразива. Я розумію. Ну от ми бачимо, і на самій подушці є тут уже сліди, які от корозія. Да, да. А бачиш, він переносить уже це все. Ну пильник, короче, не спускає, не спасає це все. По факту задня панель, бачу навіть абсорбер Toyota оригінальний. Є сліди корозії. О,
задньому підсилювачу, їх тут достатньо багато, але слідів зварювання чи витягування абсолютно ніяких я не бачу. Запасне колесо Dunlop Grand Trek, це, скоріш за все, ще рідне її, воно навіть не знімалося. Задня перетинка на рамі, теж є сліди корозії, пневмобалони поїхали. Є ось такі коржі понаростали, і є ось такі сліди експлуатації під пильником. Якщо заглянути, бачимо, да, де воно підтирає. По порожнині, в принципі, все, обробка, нічого тут поганого. Я не бачу, кріплення теж поіржавіще. По стабілізатору резинки теж трохи підзношені. Якщо так придивитись, ми бачимо, як тут вона стоїть і як тут. Вона трошки вилізша. Салінблоки, да, вони під потріскані, ну, знову ж таки. Якщо заглянути сюди, це процес старіння. На супортах, на направляйках резинки трошки підзношення. Стандартна ситуація по обслуговуванню супортів на Toyota Land Cruiser Prado. Це нормальна історія, їх треба робити раз на рік мінімум, а краще два рази, якщо не хочете постійно мати клопір. По хвостовіку сухо і по самому сальнику, то що йде типу, на хвостовік сухо. Шприцювання карданів. Давно це було. Знову ж таки, ці всі моменти всі шприцюються. Да, вони робляться. Я робив там би раз на 7 тисяч. Якщо ви на рибалку, навіть раз на 5, це зайвим не буде. Ось це все розкидало. Це все шприцювання було самого кардана, так скажемо. Кардана, крістовіна. Да, і крістовіна. Ну там ззаді сухо. Ну от просто воно таке вже старе, колись давно робили. Це треба робити, як на мене, трошечки частіше. Тут крістовіна теж помазана, теж ось це все розкидало. Від неї наконечник рульовий теж до побачення. Ричаги, втулки стабілізатора до побачення. Позадку продольний, по крайній мірі, ті, які там теж до побачення. І по стабілізатору, по втулкам теж до побачення. От ми бачимо, як він натер метал уже максимально. От виробка металу, кстати. Да, вона притулялась попередку. Бампер ремонтувався. Підсилювач оцей точно треба замінювати, він же ж йде цільний зі всіма кріпленнями, тобто це треба відкрутити, нові болти, ще половина зламається, коли будеш відкручувати, і купити його бажано новий. А зараз, якщо можна буде Дімона випросити, щоб він зняв захист, це взагалі буде просто фантастично. По сальнику сухо, генератор точно муфту міняли на ньому. Ну, тут, бачиш, немного потрісканий демпфер на... Вижу, демпфер коленвал. Мотор мощный, то есть, ну, да. Его, как правило... А когда-то он будет крутиться, а ремень уже не будет, да. И все. Такое тоже бывает. Так, передок продолжуємо по втулкам під заміну. Передня замикаюча балка, я показував, да? Вона згнила під заміну. Салінблоки теж. Ну, тут бажано міняти важіль в зборі. Демпфер теж має сліди розтріскувань. Ось може просто колись прокрутитися. Ремінь, скоріше за все, це ще рідний, він не замінювався, клиновидний цей ручейковий. Є підпотівання або з насоса гідропідсилювача, або з верхньої кришки воно стікає. Екологія на місці, корозія тут по випуску є, може трошки протравлювати. У коробці, в принципі, сухо, не бачу, що тут хтось сюди до неї лазить. Трошки є, ось тут от, ми бачимо розкидані смазки, це все з крестовини. Це... Шприцювання – це абсолютно нормальне явище. Цілова конструкція ціла, важелі передні, нижні, верхні замінюємо. Замінюємо так само рульові накінечники, тяжкі. Замінюємо середини двигун, коробка, замінюємо роздатка, шприцюємо крестовини, замінюємо задній мост. Так, зараз проводиться перевірка повного приводу, буде проводитися. Так, тут у нас є, тут у нас є, тут у нас є, все, працюю. По внешке є нюанси, крашеная правая сторона, кроме без переднего правого крыла, дверь задняя левая менялась, передняя правая красилась, двойной окрас, задняя правая менялась, по толщине это понятно, заднее правое крыло, есть следы шпаклевания местами до 1,5 мм шпаклевки, бампера. Красились, ремонтировались, и там выпадание есть по цвету. Машина в полной комплектации, формата на 11 год, тут камеры 360, тут пневмо, тут КДСС, тут JBL, тут кожа, тут память сидений.
ну, в принципе, сохран у него по салону неплохой, сиденья не красились, руль не перешивался, вставки в ручки, кто за этими машинами там гоняется, кто знает, тот, в принципе, знает. Есть вот такие косяки, вот, еще раз, ну, от них никуда не уйдешь, есть вот такие вот непонятные вещи, есть такие зазоры, но это все причина, передний усилитель, который отгнил просто, ну, тут ситуация такая, что это все надо делать. По технической части есть замечания в формате... Тут дорогое обслуживание, мы имеем тут задний мост, мы имеем тут раздатку, мы имеем тут сами карданы, крестовины, которые регулярно надо мазать постоянно, мы имеем тут двигатель, который надо обслуживать, опять-таки по регламенту, регламент замены цепи на этом моторе прописанный 200 тысяч километров. Ну а так машина в принципе неплохая, рама у нее не гнилая, она имеет право на жизнь абсолютно полную. Вопрос опять-таки заменить рычаги. Передние, допустим, надо в сборе, надо заменить сайлентблоки, надо заменить продольные задние рычаги, нужно сделать правильное ТО, это все деньги. Вопрос, готов заказчик это делать или нет, но, опять-таки, судя по 2011 году, таких машин мало, говорю откровенно. Они все же максимально конченые, тут вариант еще тот, который может поездить. В пробег я верю, тут есть вторичные факторы, по которым это видно. Есть нюансы, но без них никак. Машине не забываем, ей 14 лет. Поэтому это нормальная история. Да тут не в AliExpress дело. Тут справа в том, что це лейба BMW. Она, сука, посвятила другу съемку. Все. Сломалась нахрен, як той BMW. А чек як горів, так і горить. Хрен с ним, с тем BMW. У нас зараз історія про Toyota. І повертайтесь на початок. Повертаючись на початок відео, де я сказав, там є неочевидна сторона медалі. Так от, сторона медалі тут, якщо ви купуєте собі такий автомобіль, ну, з точки зору пропозиції власника хазяйської машини, все правда. І машина дійсно від власника виглядає саме так. Саме непідготовлена автомобіля. Автомобіль, вибачте, мені вже в коментах з автомобілю настучали, прийняв, почув, коментарі читаємо. Так от, повертаючись до машини, що вам треба буде з нею робити? Ви розумієте, що вам треба кузов відідрати від рами, повністю все обробити, запіскаструїти, зібрати назад, потім ходова, потім все обробити, тому що там є усталість матеріалів, як вже сказав Олександр. І по кузову треба, якщо машина для звичайного користування, для громадянського, то треба перефарбувати три елемента. Тому що вони не в зуб ногою туди не попадають, як в моєму Вольво. Разноцвітний, як папугай після ардрайва. Ну, припустимо, що ви знайдете автомобіль, який не треба перефарбовувати двері, але все одно отак виглядає чесний автомобіль. Якщо його використовувати далі, то вам треба буде відідрати кузов від рами, його запіскаструїти, його обробити, поміняти ходову, зробити дуже багато чого, всяких отаких мілочей, то що попрагнівали, то що пропрожувало. Все це треба буде зробити. І ось це кошти, що треба буде викинути на машину. Цього ніхто не розуміє, тому що дуже багато людей купують автомобіль після підготовки, де там взбризнули, ай, все нормально, треба брати, тому що машина класна. А по факту під цією фарбою є дуже багато ржавчини. А рама у автомобіля, вона, ну, така. Якщо вона прогніла, я особисто розумію, до чого це приведе. Цінності в цьому автомобілі вже немає. Хто б мені нічого не казав. Ну, насправді, наш замовник цей автомобіль розглядає для того, щоб їздити на ньому на рибалку, десь в гори. Тому йому трохи фіолетово на те, що автомобіль він такий, трохи як хамільйон. Хоча, чесно кажучи, він каже, якщо замовник скине на цьому автомобілі, вибачте, продавець скине на цьому автомобілі, я його заберу. Але він його використовує за призначенням. Там, де поїхати ветками поцарапати, йому просто все одно. А для пересічної людини, якщо ви використовуєте кожного дня цей автомобіль, то це буде трошки інша історія. І до цього треба готуватися. І це треба просто тримати на увазі. По стандартам нашої компанії ми її не радимо лише тому, що в обслуговування автомобіля ми гарантуємо, якщо ми знаходимо машину, в неї не треба вкладати більше 10% від вартості цього автомобіля. Тут така історія не влізе. Тут точно прийдеться вкинути більше 10%. Хоча з точки зору пропозиція, це дуже класна, дуже якісна пропозиція. І справа в тому, що всі автомобілі, що мають 15 років, вони будуть виглядати приблизно так само. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Можливо, у когось є машина в більш класному доглянутому стані, яка, до речі, ще й продається, бо історія про те, що у мене там у знакомого є, але ми не продаємо, навіть не пишіть. Хоча можете написати. У мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Динавто». Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока. Сподіваюсь, нічого не забув.